Друзі, всім бажаю здоров'я. Подивіться, якого красення я вам привіз з Німеччини. Це Volkswagen Touareg, 3 літри турбодизель на 286 кінських сил з оригінальним пробігом, друзі, 99 тисяч кілометрів. Автомобіль тільки приїхав з Німеччини, розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Дуже класна комплектація, гарний колір, 20-ті диски, неперевершений салон, пневмопідвізка, задня підрулююча вісь та багато-багато ще. Тому запрошую вас на перегляд цього відео, отримуємо насолоду від його екстер'єру, подивимося, як він виглядає всередині, ну і в кінці поговоримо, скільки буде вартувати цей красунчик. Поїхали! Ну що, друзі, зустрічайте Volkswagen Touareg. 2020 модельний рік, по техпаспорту буде 2019. Комплектація Elegance, верніше лінія виконання Elegance, хромована решітка радіатора, хромована окантовка вікон, рейлінги, накладки на пороги та на задній бампер. Автомобіль без жодного підфарбування, без жодного ДТП, в ідеальнішому стані. Взагалі, друзі, мушу вам сказати, що є велика різниця між тими автомобілями, які експлуатуються в Україні, і тими, які експлуатуються в Німеччині. З нормальним, правильним офіційним сервісом, які їздять по нормальних, класних дорогах і заправляються гарним паливом. В мене було багато замовлень по підбору автомобілів, тому я знаю, про що мова. Автомобілі з Німеччини приїжджають, ну просто вау. Топова матрична оптика на 128 світлодіодів, 12 програм руху, 12 програм її роботи. Про неї трошки згодом поговоримо, я в дії покажу, як вона працює. 20-дюймові легкосплавні диски в ідеальнішому стані. Гума теж класна, 285 на 45 R20, рахую, це ідеальний розмір для Touareg. Звісно, що є 21-ші диски, але. Виглядають вони, звісно, що краще. Я б, мабуть, їх і поставив. Але для наших реалій 20-ті диски саме те, що потрібно. Ну і плюс, друзі, в додаток до всього цього – це пневмопідвізка. Автомобіль без пневмопідвізки і з нею – це два зовсім різні автомобілі. Комфорт на найвищому рівні. Плюс у вас є можливість підняти автомобіль з його штатного кліренсу 215 мм, 21 см, до майже 30 см. Тобто двома діями по 4 см ви можете підняти автомобіль і за потреби його опустити на 4 см для того, щоб комфортно вийти і зайти в автомобіль, або щось погрузити в багажник, щось таке важке чи габаритне. Задня діодна оптика, вона теж відрізняється від звичайної. Ось так вона виглядає. Плюс до всього цього є динамічні поворотники, які так рухаються дуже-дуже класно. Ну і зустрічає нас, друзі, серце цього автомобіля. V-образна шістка, 3 літри турбодизель на 286 кінських сил. Буває дефорсована версія на 231 кінську силу, але, друзі, тут 286. Ось в такому стані все під капотом. Зрозуміло, що тут зроблено детейлінг, консервація всіх пластикових елементів, але в мене, друзі, мета зробити автомобіль і підготувати його таким чином, щоб ви приїхали і отримали максимальне задоволення від автомобіля і забрали, купили його в стані нового. І коли я готую автомобіль, друзі, для вас, я отримую максимальне задоволення. Переходимо до інтер'єру. Подивіться, в якому стані дверна карта. Є складання та затемнення дзеркал. Друзі, і взагалі звертайте увагу на деталі, бо в деталях по деталізації салону можна вирахувати, як відносились до автомобіля. Це кермо, це педалі, це ручка перемикання передач, таке інше. Салон – це взагалі моя окрема
історія, бо я дуже люблю світлі салони. Вони просто надихають, і коли ти потрапляєш в цей салон, то відбувається таке маленьке свято, ти сідаєш і просто вау. Звісно, що вони не такі практичні, за ними потрібен догляд. Якщо у вас велика сім'я, багато дітей, собака, кіт, то, можливо, цей салон не для вас, але в мене є теж маленька дитина, в мене є теж собака. І так, да, я вожу в багажнику ковдрочку, яку я підкладаю для того, щоб мій пес сів і там не набруднив, можна так сказати. Але коли сідаєш в такий салон, це щось неймовірне. На рахунок сидінь. Вони мультиконтурні, є підкачка під коліна, це дуже важливо, коли ви їдете дуже далеко. Також бедерні подушки та бокові подушки, це все регулюється. Пізніше я вам покажу, як це працює. Тобто сидіння максимально ергономічні та комфортні. Торпедо прострочено контрастною стрічкою, це додає автомобілю преміальності. Ось в такому стані порожки. Давайте тепер перейдемо до заднього ряду сидінь, поговоримо про нього. Як ви бачите, тут все в ідеальнішому стані. Взагалі таке відчуття, що ззаду ніхто ніколи не їздив. Є шторки сонцезахисні. Для більшого комфорту для задніх пасажирів сіре дерево, дуже прикольно воно виглядає в поєднанні з рояльним лаком. Ось в такому стані дверна карта задня, порожки, як ви бачите, все просто недоторкане, можна так сказати. Задній ряд сидінь, тут взагалі майже ніхто ніколи не сидів, є підігрів задніх сидінь. Стан заднього сидіння можете побачити. Клас. Дуже подобаються мені такі салони. Просто, я не знаю, це мій must have, можна так сказати. Забув сказати про систему підрулювання задньої вісі, що дає вам зменшений радіус розвороту на 1 метр. Та неймовірне враження від проходження поворотів. Це просто неймовірно, як автомобіль входить в віражі та в повороти. Рахую, друзі, що коли ви обираєте Touareg, на цю опцію обов'язково треба звертати увагу. Тому що це зовсім інші відчуття від керування автомобілем. Є багато режимів руху. Еко, комфорт, нормал, спорт, індивідуал, офроуд та сноу. Також пневмопідвіска регулюється ось цим важелем, джойстиком. Можна опустити машину, підняти, таке інше. Сидіння. Про що я вам казав? Мультиконтурні. Кожне сидіння можна відрегулювати, як боковушки, ось таким чином все регулюється, підколінна подушка висувається, в залежності від довжини ваших ніг регулюється також балансування обігріву сидіння, щоб попу гріло або спину гріло, або не гріло, це все регулюється. Також є підігрів керма. По освітленню у нас топова оптика Dynamic Light Assist. Допоміжні системи утримання в полосі, таке інше. Оффроуд режими, де ми бачимо крени. Це все відображається на дисплеї. Витрата пального, друзі, зверніть увагу. Середня витрата 9,6 літрів за майже 2000 кілометрів. Рахується дуже і дуже непогано.
окреме задоволення це мати ось такий великий дисплей, де є навігаційна карта та багато-багато чого ще. Він просто неймовірний. Також у нас є система Webasto, автономний опалювач з пультом, або ми можемо це налаштувати з мультимедійної системи, запрограмувати це все, щоб коли ви виходите до автомобіля, він вже був прогрітий. Це дуже і дуже класно, на мій погляд. Взимку це взагалі must have. Функція AirCare. Це для алергіків дуже корисно. Він абсорбує всі алергени, всі дрібні частинки з повітря. Ось таким чином регулюється температура в салоні. Також, друзі, є електричний висувний фаркоп та можливість опустити задню частину автомобіля на 4 см, якщо ви хочете щось погрузити велике або важке. Документація, яку всі люблять, тобто сервісна книжка, всі сервісні чеки, на яких пробігах проходила. Ось останній сервіс був на 91 тисячі, потім 73, 56, ну і так далі. Ось так виглядає це все вночі. Амбієнт підсвітка, монітор величезний, цифровий кокпіт. Давайте тепер поговоримо про оптику, як вона може діяти, як вона може відпрацьовувати свої задачі. Нагадаю, тут матрична світлодіодна оптика. Зараз ми рухаємось по своїй полосі і дивіться, як він відпрацьовує ті машини, які їдуть назустріч або які їдуть попереду. Як ця оптика розподіляє світловий потік таким чином, щоб зберігати максимальну яркість світла та не сліпити оточуючих. Ось ми зараз бачимо, оп, і діоди починають працювати. Підсвічують нам. Це просто неймовірно, друзі. Підсвічує людей, підсвічує машини, які стоять на обочинах. Оп, зараз бачите, яка яркість. І зараз притіняє зустрічний транспорт. І потім дає максимальне світло на все інше. Клас. Оптика працює просто неймовірно. Резюмуючи, друзі, автомобіль мені дуже подобається. Він м'який, він великий, він доволі таки економний, з гарним дизельним двигуном, в гарній комплектації. Ціна буде 55 тисяч доларів, але, друзі, для вас, для моїх підписників, буде дуже-дуже класна знижка. Ну що, дорогенькі мої, як вам Торег? Мені він, ну, насправді дуже подобається. Дуже подобається цей формат автомобіля. Він не занадто великий, як BMW X7. Зараз в мене є в продажу, я просто їздив, да, там декілька днів на ньому. Звісно, що порівнювати з ним не можна, але я зараз кажу про формат автомобіля. Є і Volkswagen Tiguan. Він для мене, мабуть, замалий, а ось цей формат для мене саме той. Автомобіль дуже м'який, дуже комфортний. Пневмопідвіска додає свого комфорту, плюс ти можеш автомобіль підняти, коли це потрібно, опустити. Ось задня підрулююча вісь, взагалі я в захваті від неї, як вона працює. Ти просто входиш в поворот і не розумієш, як це відбувається. Радіус розвороту зменшився на 1 метр, тобто автомобіль просто на великих швидкостях, в віражах, входить в поворот
наче якісь закони фізики придумали і діють не для цього автомобіля. Також салон. Я дуже люблю світлі кольори салонів, тому цей салон ну просто бомбічний. Ти сідаєш і отримуєш свято від того, що ти знаходишся в цьому салоні. Класний салон, все в дуже збереженому стані, 99 тисяч пробіг, для цього автомобіля майже нічого. 3 літри турбодизель їде ну дуже гарно, нема чого порівнювати з 2-літровим дизелем, як і по шуму він взагалі, його майже не чути, і динаміка розгону ну просто класна. Я цей автомобіль довів до стану нового. Знаєте, що я займаюсь детейлінгом, тому тут зроблена хімчистка салона, хоча він і так і не потребував цього. Але тим не менш зроблене легеньке полірування кузова, нанесено керамічний захист від німецької компанії Koch & Hemi. Зараз автомобіль в стані нового. Тому, друзі, кого він зацікавив, пишіть, телефонуйте, приїздіть. І купуйте, друзі, класні перевірені автомобілі. До речі, в описі цього відео залишу посилання на мій телеграм-канал, де я викладаю оновлення тих автомобілів, які в мене з'являються в продажу, плюс деякі речі по детейлінгу. Кому це теж цікаво, підписуйтесь обов'язково. Всім дякую за увагу і на зв'язку.